З 10 травня в господарстві ПрАТ «Міжреплем» підприємство було утилізоване все поголів'я свиней. Нагадаємо, ця процедура відбулася в рамках заходів щодо недопущення розповсюдження африканської чуми свиней, спалах якої був у квітні в Новому. Завершена робота повністю по зжиганню поголов'я, значить, умертвлінню, вивоз, зжигання поголов'я по підприємству МРПП 125 голов свиней, в том числе, значит, 102 головы молодняка до 2-месячного возраста, вот там от 2 до 5 килограмм поросята. Общий, значит, вес 302 килограмма. Загалом ветеринари спалили 125 голів свиней загальною вагою понад 6 тонн. Наразі з 10 травня в Новому та в 3-кілометровій зоні запроваджено 40-денний карантин, який передбачає обмеження ввозу та вивозу м'яса та м'ясної продукції.